Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 29 березня. Сьогодні у випуску. Скандальне питання пестицидів на околиці Сум стало головною темою колегії облдержадміністрації. На Сумщині модернізують 6 опорних шкіл. Оновлення триває у рамках проєкту «Нова українська школа». 113 робіт сумчанина. У Києві відкрилась персональна виставка Олександра Чередниченка. Скандальне питання пестицидів на околиці Сум стало головною темою колегії облдержадміністрації. Обласна влада закликає мерію знайти можливість перезатарити хімікати. Сумська влада не вважає екологічну проблему своєю. Крім того, посадовці говорили про допомогу, яку мають надати онкохворим та людям із серцевими недугами. Починаючи колегію з привітань, почесну грамоту Кабміну отримує начальник обласного управління взаємодії з правоохоронними органами Віталій Тимошенко. За належну організацію призову подяку голови адміністрації отримують голови Конотопської, Великописарівської, Охтирської і Сумської РДА. Далі до роботи. Питання утилізації пестицидів на території колишньої КСП «Тепличини» піднімалося неодноразово. На початку березня губернатор знову зібрав представників обласної влади і мерії, аби напрацювати план якнайшвидшого вирішення проблеми перед початком паводку. Марно, хто буде прибирати пестициди, а хто перезатарювати, не з'ясували. Сумській міській раді неодноразово було направлено листи щодо необхідності забезпечення тимчасового розміщення перезатарених у сертифіковану тару хімічних засобів захисту рослин. На жаль, міською радою до цього часу не проведено жодних дій, які були б спрямовані на позитивне вирішення вказаного питання. Сама історія почалася ще у 2013-му, коли при ліквідації КСП «Тепличний» склад з хімікатами не внесли до ліквідаційної маси, і він лишився нічийним. В 2009-му завдяки дій обласної програми утилізації пестицидів отруту перезатарили на територію Сум. В 2011-му мерія навіть затвердила програму охорони навколишнього середовища і виділила кошти на подальші роботи з відходами. Однією з причин невиконання заходу вважають невірно визначене місце складування відходів. Бо в 2013 році змінилося земельне законодавство і ця територія лишилася за межами обласного центру. Зі своєї сторони Сумська міська рада готова розглядати дане питання шляхом надання субвенції обласній державній адміністрації до обласного бюджету для вирішення даного питання або шляхом передачі земельної ділянки у власність територіальної громади міста Суми. Сумська міська рада спочатку його визнавала, що це її, коли ви не були ще заступником міського голови, і Лисенко не був міським головою, здійснювала заходи по зберіганню його, по затарюванню. Потім, коли його розікрали, і в 15-му році ця діляночка випала за меж території міста Суми, тепер не наша. Добре, зрозуміло. Це мені дуже стидно за город, который имеет больше 300 тысяч населения, имеет сумасшедшую территорию, имеет сумасшедший бюджет, мне стыдно перед местными органами влады того же Липово-Долинского района, которые не думали о том, что там чье это, хозное, бесхозное. Они ежедневно клепали нас для того, чтобы мы выделили деньги, они нашли помещение. Вони перезатарили. Це, до речі, ті приміщення, в яких в минулому році ми положили перепаковані пестициди. Точно так же Ромінський район. Чи є приміщення у Сум, аби перезатарити пестициди, які перебувають у зоні адміністративного впливу міста, питають в екологічної інспекції. Хімпром зберігає свої небезпечні відходи. Класність там інша, але це ж небезпечні відходи. Те, що він возив токарі на місце зберігання, це теж небезпечні відходи. У Хімпрома зберігається старий відвал фосфогіпсу і залізний купорос. Там теж велика площа зберігання. Це підприємство має всі відповідні документи для збереження. Танення снігу дозволить отруті потрапити у воду, а її якість у Сумах, говорять в інспекції, вже викликає чимало питань. Перевищення ГДС у прискидах. У шості по 5 компонентах було нараховано шкоду біля 5 тисяч, а в місті Суми було нами відібрано проби та встановлено по 5 інгредієнтам перевищення ГДК
І ми тричі ходили на водоканал на перевірку і тричі отримали недопуск в цьому році. Ми звернулися до суду, але тричі нас не пустили у 17-му році. Тобто ми реально не знаємо, як... Ми не знаємо стану цих інженерних споруд. Губернатор говорить, кожен має нести відповідальність за безпеку людей, а не уникати її. Тож доручає перевірити реальний стан екології у Сумах. Люди мають знати реальний екологічний стан в місті Суми і хто до нього призвів. Друге питання колегії – медична допомога хворим із серцево-судинними та онкологічними захворюваннями. Придбання тромболітичних препаратів, також вони застосовуються і при гострому інфаркті міокарда, і при ішемічних інсультах. Це придбання металізи, вартість однієї дози коштує до 27-30 тисяч. На жаль, сьогодні екстрена медична допомога при майже 100% укомплектованості препаратами і засобами відповідно до протоколів металізи не включено в цей перелік, і тому у нас не кожна далеко бригада екстреної медичної допомоги має в своїй аптеці невідкладній сумці цей препарат. Ну, це разом із управлінням капітального будівництва все-таки пришвидшити будівельні роботи щодо встановлення лінійного прискорювача, адже затягування цього процесу – це щодня життя людей, тому хотілося б активізувати цю роботу. Лінійний прискорювач – це сучасний апарат, який дозволяє проведення високоточної променевої терапії, що є невід'ємною частиною лікування онкохворих. Його вартість – десятки мільйонів гривень. За 2 роки громади Сумщини зібрали 20. Надсучасне обладнання потрібне для обласного онкодиспансеру, тож і допомогти з ним має уся область. Крім того, Сергій Бутенко закликав медичні заклади прискорити процес реорганізації. Вже у липні установи первинної медичної допомоги зможуть отримати пряме фінансування від держави. Марина Карпенко, Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. На Сумщині модернізують 6 опорних шкіл. Оновлення навчальних закладів у рамках проєкту «Нова українська школа» розраховане на кілька років. Перший етап вже завершений у Миколаївці. Майже 500 учнів закладу навчаються в утепленому приміщенні. Нова українська школа відчинить двері для первачків вже цього року. Під масштабний державний проєкт потрапили потужні освітні центри громад – 6 опорних навчальних закладів. Модернізацію проводитимуть у 3 етапи. У Миколаївській спеціалізованій школі Білопільського району, де навчається майже 500 дітей із 7 населених пунктів, перший етап вже завершили. Утеплили фасади, замінили дах і вікна. Ось це утеплення вже ми відчуваємо вже зараз. У школі в приміщеннях стало набагато тепліше. Ну, звичайно ж, є і економія палива у котельній. Ну, саме головне, що діти відчувають себе комфортно, вчителі теж набагато приємніше працювати у таких умовах. Вдалося освоїти вже 8 мільйонів 300 гривень капіталовкладень. В основному це кошти ДФРР, народного депутата Сиганяка Олександра Леонідовича, нашої селищної громади. На 2-му етапі передбачається внутрішній ремонт приміщення, опалювальної системи і оснащення класних кімнат, а на 3-му – благоустрій території. Це стосується усіх закладів, які стали учасниками проєкту. Крім цієї, є ще, це тільки 3 на моєму окрузі, будуть зроблені нові класи, нова техніка, ну і, як обіцяє Міносвіти, що і нова філософія учбового процесу. От, тому цей перший крок в територіальній громаді дуже приємно, що вони їм вдаються, от, що проходять реальні зміни, бо це такий, знаєте, ну, я вважаю, позитивний сигнал для інших сел, щоб вони все ж таки приймали ці внутрішні такі важливі для себе рішення. Сірі фасади Миколаївської школи вже найближчим часом перетворяться на кольорові. Малюнок обрали у сучасному стилі тетріс. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. Тактична підготовка, користування засобами безпеки та надання невідкладної медичної допомоги. У Вищому професійному училищі будівництва та автотранспорту провели заняття із військово-патріотичного виховання. Учні відвідали одразу 3 майстер-класи, аби навчитися захищати себе та близьких. Деталі у сюжеті. Перешкода. Йдемо. Перешкода. О, неровно, погано. Йдемо.
Вміння користуватися зброєю та захищати себе вихованці училища будівництва та автотранспорту засвоюють паралельно з професійними навичками. Заняття проходять щонайменше раз на місяць. Організація «Молодий патріот», її метою є навчити молоде покоління захистити себе та захистити інших. Ми вивчаємо медицину, вивчаємо тактику, в общем, все, що нам знадобиться в нинішній ситуації в країні. Оскільки всім відомо, що у нас іде війна, це ніяка не антитерористична операція, а саме війна. Тому ми маємо бути готові до будь-якого розвитку подій. Вже 3 роки у навчальному закладі діє гурток «Молодий патріот». Майстер-класи для вихованців училища проводять представники обласного центру військово-патріотичного виховання. 23 травня 2018 року вже буде цьому центру 10 років. Я його очолюю зовсім недавно, і я взагалі вважаю, що його якби не випадково очолив, тому що сам приймав участь у подіях на сході країни у 2014-2015 році, безпосередньо брав участь у захисті Донецького аеропорту, і можу про все це військово-патріотичне виховання розповісти, і деякі речі можу навіть сам показати. Проводимо заходи, де вчимо підростаюче покоління, а також дорослих. Це домедична допомога перша, також і такі, як кажуть, тактичні заняття. Сьогоднішній захід складається з 3 занять. Вчать надавати невідкладну медичну допомогу, вправлятися зі зброєю та використовувати засоби захисту. Наші учні вміють вже і накладати пов'язки, і надавати медичну допомогу, і зброю вміють розбирати, збирати автомати. Це вже наочно показано, вміють реагувати на надзвичайних ситуаціях. Це важливий крок в формуванні патріота України. До кінця року за підтримки обласної влади тут з'явиться центр військово-патріотичного виховання, де планують облаштувати лазерний тир. Тетяна Мостіпан, Максим Ткачов, АТВ. Хокеїсти «Шостки», «Сум», «Полтави» і «Мінська». Усіх разом у спорткомплексі «Динамо» зібрав 13-й міжнародний дитячий турнір з індор-хокею. Хто взяв гору і чим запам'яталися змагання учасникам – у нашому наступному сюжеті. Шалені швидкості, емоції, навіть сльози. Цього спортивного свята вони завжди чекають із нетерпінням. 8 дівочих і 5 хлоп'ячих команд протягом 3 днів боролися за нагороди турніру. Традиційну участь у ньому беруть хокеїсти з Білорусі. Я приїхала в Суми, щоб побідити, але ми не побідили. Ми зіграли дуже добре, ми як команда були. 10 років ми приїжджали все время на Сумську осінь. І от тепер мені пощастливилось 2 роки підряд приїхати на зірочку, яка відкриває нам зірочок, які ми дивимося ваших зірочок. І можу сказати, що у нас дуже крепка дружба. Ми завжди стараємося привести кращих дітей. Суми – це міст хокею. І ми бажаємо, щоб хокей розвивався і паралельно з нами. Разом із жіночим розвивається на Сумщині хокей чоловічий. Суми і Шостка – 2 міста області, де культивують цей вид спорту. Бытует мнение, что хоккей на траве – это женский вид спорта. Даже когда приходишь в школу набирать мальчика, говорят, это девчачий хоккей, мы не будем идти в эту секцию. На самом деле этот вид спорта очень развит в мире. И в этом году сумская команда мальчиков впервые в истории стала чемпионом Украины. Раньше лучшие результаты были у команды из города Шостка, но сейчас уже у нас хорошая, здоровая конкуренция, я хочу подчеркнуть. И в будущем мы можем объединять команды. Вихованці Шосткинської «Барси» вибрали на турнірі золоті медалі. Коли на малих углових вибігати тяжело. Голи були, чуть ли вже не на сирий винір боролись, а так взагалі все добре. Мені дуже подобалось, тому що багато команд, особливо дівчаток. Щодо дівчат, то вони подарували глядачам неймовірний за емоціями фінал. Лише у першому таймі вони побачили 11 забитих м'ячів. Першими рахунок відкривають гравці команди «Сумчаночка». Їх візаві команда «Україночка» задніх не пасе і відповідає миттєво. Наздоганяти один одного хокеїстки будуть впродовж цієї гри і врешті так і не визначать сильнішого. Рахунок 10-10 означає «буліти». Фортуна посміхається гравцям у зеленій формі. Виграла
боролися з тою і виграли цю перемогу, перше місце. Коли у нас була завжди нічия, я там трусилась на воротах, але я дуже вірила, що Ксюша, це наш центральний ігрок, зможе забити. Я відбила, і ми потім ще й командою обнімались. Я дуже щаслива зараз. В іншої команди на очах сльози. Опинитися за крок до медалі – випробування не з простих, але наставники знаходять потрібні слова. Без поразок не буває перемог. Ми думали, що Ксюша буде всіх розтерзувати, що у всіх кров буде тікти. Ну, оказывается, сьогодні все було нормально. Ми не ожидали таку ігру, взагалі. Ми ожидали на побіду, але вони нас покорили просто. Восходящие звездочки – это турнір для самых маленьких, для тих дітей, які перший раз пробуют себя на міжнародній арене. Поэтому ми очень рады, что в этот раз приехали команды из Беларуси, из Минска, из Шостки, из Полтавы. Ну и, конечно же, наши команды – это прекрасная возможность обыграть и получить опыт. По завершенню змагань на учасників чекали конкурси, дружні спілкування і подарунки. Але здобуті на турнірі емоції, напевно, є найбільшим їхнім скарбом. Анна Світлична, Руслан Павлов, ATV. У Києві відкрилась персональна виставка заслуженого художника України Олександра Чередниченка. Сумчанин представив 113 робіт за різні періоди творчості. Організували ж експозицію з нагоди ювілею митця. Натюрморти з барвистими квітами, портрети та пейзажі Слобожанської землі. Понад 100 робіт презентує заслужений художник України Олександр Чередниченко на персональній виставці у столиці. До 60-річчя автора його полотна прикрашають залу дирекції виставок Національної спілки художників. Для нас це свято, для нас це подія, для нашої організації і його особисто. Думаю, що він відомий художник, думаю, що ця виставка буде мати резонанс. Олександр Чередниченко здобував освіту у Харківському художньо-промисловому інституті. Після його закінчення оселився у Сумах. Пленери, виставки і визнання. У 2004-му художник отримує звання заслуженого, а у 2006-му стає першим лауреатом премії імені Миколи Макаренка, яку організувало Сумське земляцтво. Він отримав цю премію якраз у музеї культурної спадщини. Там була наша перша виставка. І саме сумчанин отримав цю премію. Це людина, яка творча надзвичайно обдарована. Він щедрої душі чоловік. Працює автор у галузі монументального та станкового живопису. Українські пейзажі, яких чи не найбільше на полотнах художника – це спогади про дитинство на Харківщині. І про Суми, де пройшла юність. Багатоплановість сюжету, смілива гра з кольорами дарують Олександру Чередниченку власний неповторний почерк, говорять колеги. Дуже працює швидко. От за ним просто не встигаєш. Якщо там пишеш, там щось шукаєш, він уже все хоп-хоп поклав, уже відношення поклав, колір заклав, і вже все відчувається. А там ще щось, ти намагаєшся щось знайти. От. І це вражало. Олександр Чередниченко ніколи не вдавався до радикальних експериментів у творчості. Працював у обраних жанрах і техніках, відточуючи майстерність. Я радуюсь, тому що дійсно треба гордитися національній спілці, гордитися Україні і гордитися всім художникам, що в нас є такі колеги, як Чередниченко Олександр. І ви знаєте, то, що навіть Суми, я скажу, це від Парижа чуть-чуть далі, ніж Київ. Да? Але дійсно, отак, такі місця, і то, що він робить такі пейзажі, поїздки там в Чорногорію, кудись таке, це дійсно, як вам сказати, чоловік вкладає душу і розкриває. Це дійсно такий, як вам сказати, живопис, аж душу рве. Сьогодні до списку відзнак сумського живописця додалась ще одна – медаль лауреата премії імені Тетяни Яблонської від Національної спілки художників України. Щиро вітаємо. Кожна виставка – це якраз і є, як перший раз. Це може сотий раз бути, але кожна виставка якраз іде як перший. Тому, звичайно, що я дуже, дуже хвилююсь. Мало того, що, звичайно, приємно, що ми ще й нагородили якось так. Я не знав нічого, але ось так приємно, скажу чесно. Хоч ювілей художник відсвяткував місяць тому, привітання отримує донині, бо має подвійний привід. Переповняє гордість за те, що наш рідненький художник, така шикарна виставка, такі прекрасні роботи – це
це те, чим можна пишатися. І хочу передати від Олени Петрівни Мельник, від начальника управління культури, особисті вітання нашому найлюбішому художнику Сумщини і подарувати цей такий наш подаруночок, який ми привезли з міста Суми. Олександр Чередниченко зізнається, виставку запланував ще 2 роки тому. Хотів привезти значно більше робіт, проте навіть у такому просторому залі змогли розмістити лише 6-ту частину. У мистецтві, говорить, треба бути чесним. Саме у цьому головний талант митця. Інші здібності можна набути із досвідом. Не брехати тому, що ти робиш. Настільки відвертим треба. Класи кажуть, вижимку зробити самому, дуже вкласти, настільки сильно віддати, щоб домой нібито нічого не робив, тільки писав, а домой ледве приходив. І такі речі постійно бувають, якщо, ну буває, скажімо, 3-4 години попрацював, ідеш втомлений, але доволі. Втома від роботи, говорить художник, приносить лише задоволення, особливо, коли її оцінюють колеги з професійної точки зору і шанувальники серцем. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди. Залишайтесь з АТВ.